Вітаю, Ясмін! Ви одна з найуспішніших моделей транссексуалів у світі. Для вас, напевно, таке дефіле, як сьогодні, справжнє свято. Коли йдеться про такий захід, як бал життя, звісно, я хвилююсь. Не знаходжу собі місця напередодні цього вечора. Хочеться виглядати просто ідеально, коли ти стаєш частиною такої масштабної події. Свій жіночний образ ви створювали на кшталт принцеси Жасмін з казок про Аладдіна. Схожість очевидна, і навіть ваш псевдонім Ясмін співзвучний цьому казковому персонажу. Я обожнюю східні казки. Неймовірної вроди принцеса Жасмін дійсно надихає мене. Змушує так ретельно стежити за собою. Вона як недосяжний ідеал, який я наздоганятиму все своє життя. Я ж не тільки модель, а й акторка. Це певний виклик для мене.